Доброго ранку, Френдлі. З вами Деніс Френдлі. Я проснувся, прийшов кіфсонний. Трошки знову допізно вчора не спав, бо хотів ще насолодитися на балконі та подивитися пейзажі. Та. Сьогодні у нас останній. Ну, сьогодні ми вже десь в 3 годині виїхаємо, вже все. Кінець нашому цьому. Давайте, коротше, зараз зацінимо сніданок. Тут є якийсь хліб чи що. Я так і не зрозумів, що це таке, кубаса, бекон. Поїхали їсти. Так. Що ще хотів сказати? Та, в принципі, ще десерти будуть. Чекайте, а ми обідати ще будемо? Не знаю. Треба зараз скидати пам'ять. Пам'яті вже практично немає. Через те, що я так не знімався, що всю пам'ять забив. Та буду поворужати. Я ще десерти хочу взяти. Так. Ну таке. Ну, таке, 8 балів. Це його. Короче, там, ну, з цим, типу, чуваком, який мене, типу, з Ютубом, там, списалися, що, типу, він каже, що на рахунок TikTok, що TikTok можна заробляти на прямому ефірі. І, типу, для цього треба 1000 підписників. Зараз. Треба 1000 підписників, щоб було на твоєму аккаунті, щоб ти міг вести трансляцію. Ну, в принципі, і тут на Ютубі теж 1000, але тут просто тобі ніхто не може там задонатити. Ну, на прямому ефірі, а там якісь подарунки є. Ну і треба, на своєму аккаунті ти не можеш набрати актив, так як TikTok рахує, що твій TikTok аккаунт мертвий, виходить, треба створити новий аккаунт. Тепер я думаю, чому були такі багато блогерів, які теж створювали нові аккаунти на YouTube, з цілю, щоб в них аудиторія теж залетіла, але то не вийшло у них, у деяких там, типу створити новий аккаунт. Так само тут, типу, треба новий створити. Мені Ютуб не потрібно створювати, тут є аудиторія. А от Тіктоці треба, та, ну, хоча б просто спробувати. Але кажуть, треба за один день там купа роликів. Можна, дивіться, можна наперед щось придумати, щось зняти, щось змонтувати, готувати ролики і якийсь, і на, коли настане той час, створити Тікток і залити зразу ці відоси. І подивитися, чи вистачить чи ні. Ще я не думаю, що так все, знаєте, як вам сказати, що так все спрацює, що залетить, але, ну, по крайній мірі, спробувати можна, та. А якщо, бо, типу, якісь подарунки, не. І це краще монетизація, бо монетизацію ти хір знаєш, коли тобі підключать, а там тобі люди донатять. Ну, якщо донатять, якщо якісь там є прихильники, та, типа, глядачі. А так то ні. Смачна кубаса, 9 балів. Не знаю, чи мені пам'яті вистачить. Так багато знімав. Ну, коротше, можна попробувати. Thank you.
Что ты шипеть? А це ті коники з трибунця, напевно. Ну що ж, все доїдаємо. Не знаю, стане пам'яті на супер зима. Тому видно вдалося і на Ютубі, і на Тіктоці, і в Інстаграмі, йому там вдалося набрати актив. Блін, бо він, типу, знає, що який тренд і що до чого. А він тільки в Інстаграмі, Тіктоці і Ютубі. Мені тільки вдалося в Ютубі і Фейсбуці. А Тіктоці не вийшло. Тіктоці з Інстаграмом не дуже, там мало. Їдемо, наберемо кока-колу, так. Що ж, давайте. У мене, коротше, для тіктока якісь там всякі ідеєчки. Можна було би попробувати стартанути, але треба, не знаю чи, ну попробувати можна, по крайній мірі. На. На. Це прикольно, 8 з плюсом. Можна показувати в тіктоці новому, намалювати колекцію малюнків, показати ці малюнки і подивитися, чи стильно. Ідеально, напевно. Бекон засунений, 8 балів. Не знаю. Прикольно, зажарений, 8 з плюсом. Коротше, на цьому все. Я не знаю, чи мені стане пам'ять для наступного відео. Ну, коротше, всім пока.